Офіцер підрозділу розвідки десантно-штурмових військ, перебуваючи на фронті, написав дитячу книжку, щоб збирати донати. Адже усі кошти з продажу перераховуються на потреби військового підрозділу. 27 листопада Андрій Максимчук презентував у Житомирі свою книгу «Подорож Україною» та «Чарівний дракон». Автор розповідає, написати історію про дракона просив молодший син. Він говорить: «Тато, а ти напишеш книжку про драконів?» Який батько відмовить своєму сину? Я сказав, звичайно, напишу, хоча тоді я ще не знав, як її написати. І тут повномасштабне вторгнення, війна, потрібна допомога підрозділу, потрібні донати, всі запитують. Але ну, для мене, як для офіцера, для капітана, якось просто просити гроші було не те. І я задав прохання сина написати книжку. Тож роботу над книгою почав вже на фронті. Військовий пригадує, що перші начерки написав саме на Житомирщині. Це розпочалось ще з Житомирської і Київської операції. На Житомирщині і на Київщині. Це були Давидки, Мотейки, перехід на місію в Чорнобилі. Овруч, це був сніг, холод, болото. Я її просто накидував на клаптиках паперу, десь в телефоні, в повідомленнях, ну, як в мене виходило. І за 7 місяців після того, як я почав, як ця ідея з'явилася, ось ми маємо цю книжку, ми маємо постійну допомогу для підрозділу розвідки. «Подорож Україною» та «Чарівний дракон» – це історія про реальні історичні місця, постаті і магію слова, говорить автор. На презентацію приїхали й обидва сини. Молодший Мирослав розповідає, чому попросив тата написати книгу та чи сподобалась йому історія. Тому що я любив дуже драконів. А чим вони тобі подобались? Бо вони були давні, середньовікові. А ти читав цю книжечку? Так. І як тобі? Все нормально. Від Житомира мер передав підрозділу Андрія 2 дрони. Крім того, для міста придбали книжки на 200 тисяч гривень, частину з яких роздали сьогодні. Виділено міською радою 200 тисяч для закупівлі книжок «Подорож України». І ці книжки сьогодні, 67 книжок, ми даруємо переможцям творчого конкурсу імені Тараса Шевченка. Це діти, які виграли другий міський етап конкурсу. Крім того, що 67 книжок закуплено для нагородження дітей, закуплені ще книжки для бібліотек міста Житомира. І ось це і є головний подарунок для наших дітей, що кожна бібліотека нашого міста, шкільна бібліотека, буде мати ці книжки в доступі для читання. Десь 900 книжок. Автор говорить, сила в єдності, тому кожен може придбати книжку, тим самим допомогти Збройним силам України.